відповідальність і довіра є надзвичайно цінною. Тому що ти маєш її виправдати. Ти маєш жити так, щоб тобі не потрібно було відвертати свої очі від людей. Це є ключовим завданням. Кожен із нас має щось зробити таке в своєму житті, щоб по собі залишити слід. І слід це має бути добрим, щирим, відкритим. І я вважаю, що це має бути запорукою успіху для кожного з нас. І сьогодні, шановні друзі, я хочу представити вам першу десятку нашої команди, яка має досвід, яка має розуміння і яка здатна досягати успіхів. Давайте, шановні друзі, привітаємо першу десятку нашої української стратегії. Лілія Гриневич, міністр освіти і науки, людина, яку я щиро поважаю і по-людськи люблю, вона дуже багато привнесла нового в справжню нову українську школу. Попереду у нас дуже багато завдань, але ми знаємо, як їх вирішувати. Дякую за довіру. Еміне Джапарова, представниця братського кримсько-татарського народу. Вона буде у нас відповідати в команді за гуманітарний блок, деокупацію Крима, реінтеграцію українського Донбасу. Це наше завдання – відновити нашу територіальну цілісність, повернути мир на всю територію України в межах наших кордонів. Олександр Саєнко, міністр Кабінету міністрів, молодий фахівець, який став агентом і автором багатьох змін. І я думаю, що сьогодні він про це скаже. Шановні колеги, і хочу вам представити Євгенія Нищука, людину, яку ми всі добре знаємо. Це людина, яка опікується культурою України. Ми маємо прекрасну культуру, прекрасні можливості. Ми відновили український кінематограф. Ми підтримуємо креативні індустрії. Це все стало можливим завдяки енергії і знанням Євгена Нищука. Хочу представити вам мого колегу, з яким ми працюємо вже не один рік, якого я знаю тільки з гарної сторони його професійних якостей. Він багато доклав зусиль для впровадження децентралізації, для впровадження електронних послуг, для захисту українських дітей, тому що українських дітей чужих не буває. Це міністр юстиції Павло Петренко. Ще одну достатньо молоду людину я хотів би представити, але яка добре розуміється на питаннях публічних фінансів, економіки. Це Сергій Марченко. А також я хочу представити справжнього бойового офіцера. Офіцер, який знає про те, що таке справжній бій, що таке вести за собою людей. І він буде в нашій команді відповідати за питання безпеки і оборони. Це Андрій Тетерук. Ще хотів би представити вам людину теж достатньо молоду, але яку я знаю багато років. Це людина, яка добре розуміється на питаннях місцевого самоврядування, децентралізації влади. І в складі нашої спільної команди він є дуже добрим фахівцем, який доклав своїх практичних зусиль до успіху міста, про яке, я думаю, що багато хто знає, це секретар Вінницької міської ради Павло Яблонський. Шановні колеги, ми можемо побудувати міцний економічний фундамент тільки тоді, коли ми будемо поважати
нашу культуру, коли ми будемо зміцнювати нашу духовність. Про це завжди треба пам'ятати. І тому я хотів би представити людину, яка буде відповідати саме в нашій команді за цей надзвичайно фундаментальний напрямок питання релігії. Це Віктор Єленський. Ось така наша команда, але це тільки перша десятка. Нас багато.